13 квітня на центральному автовокзалі Запоріжжя протягом дня працювали всі маршрути міжміського та приміського сполучення, повідомили журналістам в адміністрації вокзалу. У касах проїзні квитки продавалися тільки на добові рейси, що здійснюються до 24-ї години. Але водії внутрішньообласних маршрутів поскаржилися. Вже сьогодні пасажирів майже немає. Як ви сьогодні працюєте на маршруті? Як завжди. У штатному режимі? Да. В автобусах нема вже пасажирів. Уже пусті автобуси йдуть. Люди вже бояться їхати кудись. Назад будуть не вернутися. Чи є якісь особливі розпорядження щодо завтрашнього дня? От як буде працювати транспорт від завтра? Телефонограма прийдеш, напевно. Дадуть телефонограму. Скажуть, йдіть додому, хлопці. На міжнародний маршрут Запоріжжя-Прага квитків продали тільки половину – 30 із 60, розповів водій автобуса. Яка у вас заповненість салону? Два чоловіка. Два чоловіки? А чому так мало? Не знаю, нам більше не продали. І ви двох повезете до Праги? Ні, ми збираємо ще Дніпро, Харків, Полтава, Київ, Житомир, Рівне. Натомість пасажири не висловили стурбованості ситуацією. Повідомили, що вже пристосувалися до карантинних обмежень. Скажіть, будь ласка, як ви будете виходити з ситуації, якщо від завтра є, ну, вже є? Блаблакар. На Блаблакарі? Так. Це недорого? Ні, одинаково. А скільки коштуватиме Блаблакар від Поліг до Запоріжжя? 100 рублів. Як ви будете вирішувати транспортну проблему? Ну, завдяки власному транспорту, а так як ситуація склалася зараз з коронавірусом, я вважаю, що люди мають чим поменше пересуватися між населеними пунктами, бути вдома. Багато людей не розуміє, яка це насправді велика проблема і біда. Потрібно сидіти вдома. Якщо уряд говорить, що не потрібно передвигатися між місцями, то всі прекрасно знають, яка ситуація. Залишайтеся вдома, я всіх дуже прошу. На залізничному вокзалі Запоріжжя Пеше станом на 16:30 пасажирів майже не було. Каси на приміський електротранспорт тимчасово розмістили у центральній будівлі вокзалу. Чергова по вокзалу повідомила, що зміни у роботі залізниці не передбачаються. Вокзал і Укрзалізниця працює у звичайному режимі. Всі пасажирські поїзди дальнього сполучення та приміського сполучення прослідують згідно розкладу. На цей час відмін ніяких немає, обмежень також. Доступ у вокзал з 22-ї години тільки для пасажирів з квитками, з проїзними документами до 6-ї ранку. Щодо порядку пасажироперевезення від завтрашнього дня, працівники обох центральних вокзалів Запоріжжя чекають особливих розпоряджень від місцевої влади. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.